Дорогі мої друзі, брати і сестри, українці, я Антін Мухарський. У ці передноворічні дні бажаю вам, щоб ви більше мріяли. Тому що мрії – це те, з чого складається наше майбутнє, і якщо вони втілюються, ми отримаємо щастя і благословення небес. Для цього, звичайно, треба багато працювати, вірити в себе, прагнути вдосконалюватися, займатися спортом, кинути палити, можливо, навіть трошки обмежити себе в алкоголі. Дуже хотілося б побажати вам наснаг і Христу, обов'язково любові, звичайно, добробуту, ну і ще щастя, без якого неможливо повноцінне життя в повноцінній нашій українській Україні.